запоріжці. У місті триває реалізація міської програми «Охорона здоров'я», яка саме фінансується з бюджету нашої громади. І в першому півріччі на неї було спрямовано більше, ніж 326,5 мільйонів гривень. Ці кошти пішли, зокрема, на те, щоб забезпечити людей з окремими захворюваннями та станами лікарськими засобами, спеціальним харчуванням, виробами медичного призначення, а також на проведення ранньої діагностики соціально небезпечних хвороб та ще на ряд інших важливих заходів. Лише на закупівлю медикаментів за перші 6 місяців цього року з бюджету міста було виділено майже 130 мільйонів гривень. І окрім того, у Запоріжжі продовжується реалізація міських програм ендопротезування, зубопротезування та операції на очах. І я хочу нагадати, що ці програми спрямовані на допомогу представникам пільгових категорій населення міста Запоріжжя. Говорячи про медицину, хочу ще раз зазначити, що виплата заробітних плат медикам здійснюється переважно за рахунок коштів, отриманих від Національної служби здоров'я України. Однак, в окремих випадках цих коштів виявляється недостатньо. У такому разі на допомогу медикам приходять бюджет міста. І у першому півріччі поточного року на виплату заробітних плат медичним працівникам з бюджету громади було направлено більше, ніж 86,5 мільйонів гривень. Я хочу вкотре подякувати усім медичним працівникам Запоріжжя за самовіддану працю, за допомогу, яку ви зараз надаєте людям. У кожного свій фронт. А разом обов'язково переможемо. Тихою сім ночі.